Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Вдалого дня вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка на цю годину – далі у випуску. 14 грудня в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. До пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Дніпрі прийшли ліквідатори, громадські активісти та небайдужі містяни. Через карантинні перестороги зібралося кілька десятків людей. Наразі ж в місті проживає 6 тисяч людей, постраждалих від вибуху на станції. Цього дня, 35 років тому, над зруйнованим четвертим енергоблоком ввели в експлуатацію комплекс захисних споруд. Саркофаг збудували за 206 днів. Він захистив Україну та Європу від радіаційної катастрофи. То, що збрасували з криші, нам грузили в контейнера і ми вивозили на хранилище. Саме страшне було – це бачити красивіший міст в Україні, який тишина, пустота і тільки слышно, як вітер ганяє газети. Наша задача заключалася, щоб ми могли доказать о том, что это была не диверсия. А мы приехали в Москву и писали отчеты. Там получилось так, что эти диверсии должны были происходить на Запорожской атомной станции, на Свердловской и на Ленинградской. 14 грудня вшановують не лише ліквідатори та їхні родини. Містяни дякують героям, які зупинили радіаційну чуму. Я пам'ятаю, як сестричка народилася, і всі вважали, що це щось страшне, бо, можливо, буде, знаєте, як інвалідність. Слава Богу, все добре, але для мене радість, що ми зараз вже можемо якось дихати цим повітрям. Огромне спасибо тим людям, які на це участвували, там всьому, да. Не спасли, ну, свою життя пожалели, да, спасли. І зараз не жалею, продовжую, да. Праздник. Сьогодні ми доложили правительственній комісії, що закрили реактор. Це сьогодні у нас праздник. А 26-го це горе. Понад 7 тисяч нових інфікованих в Україні за минулу добу. Натомість одужали більше 27 тисяч українців. 387 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби зафіксували два антирекорди. Перший – за кількістю нових ковід-хворих. Їх майже 300. Найбільше померлих серед всіх регіонів не пережили ускладнення недуги 30 людей. Таку статистику наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Майбутнє Манойлівського проспекту і досі під питанням. Такі підсумки Всеукраїнського архітектурного форуму «Міста України 2021». У ньому взяли участь архітектори з Дніпра, Харкова, Вінниці, Луцька, Києва, Львова та Тернополя. Лекції, виставка архітектурних проєктів та професійний воркшоп «Воронцовка 2.0 Дніпро». Все це в рамках форуму. На ньому мали вирішити долю Манойлівського проспекту, колишньої Воронцовки. Градобудівники розробляли концепції розвитку та реновації території, проте до бажаного результату так і не прийшли. Нагальна перепона – відсутність на цій території системи водовідведення. Ключ і нахождення рецепту для цієї території лежить тільки в максимальній публічності, в обговоренні, в аналізі, продуктивному аналізі різних ідей і в кристалізації якогось того ідеального рішення для цієї території. Тільки общественно. Не можна цю територію поручити комусь одному або построїти каналізацію і віддати її застройщикам. 2021 рік був успішним для вітчизняних каратистів. Вони стали другими у загальнокомандному заліку на чемпіонаті Європи і четвертими на чемпіонаті світу. У Дніпрі відбулися заключні змагання цього року на Кубок України з карате WKC. У них взяли участь понад 300 спортсменів із 16 областей України. Спортсмени Української конфедерації з карате WKC у складі національної збірної України беруть участь в чемпіонатах світу та Європи більшості міжнародних версій. Серед учасників змагань Національного кубка у Дніпрі – найсильніші вітчизняні каратисти. Вони завершують свої виступи 2021 року, маючи в командних та особистих скарбничках чимало медалей. Це дійсно велика заслуга тренерів, спортсменів, батьків, які вірять нам, довіряють. Ну і, безусловно, як у кожного українця, хочеться доказати, що ми краще, і ми це робимо.
Мы действительно очень хороший собрали урожай на чемпионате Европы. Мы Кубок Европы выиграли. И на чемпионате мира мы завоевали 12 медалей. Блестящий результат. Ну, не побоюсь этого слова сказать. Действительно, ребята молодцы. И самое главное, что это от Донецка до Закарпаття. Вот спортсмены из разных регионов. Учасники турніру відзначають високий професійний рівень проведення змагань Національного кубка. Вони пройшли за підтримки мецената та громадського діяча Геннадія Гуфмана. Це спортсмени нашого регіону показали дуже хороші результати і на Кубці Європи, і на чемпіонаті Європи, і на чемпіонаті світу. Сьогодні тут майже 300 спортсменів з 16 регіонів нашої країни борються за те, щоб на самом деле ще раз підтвердити свою успішність в этом виде спорта. А для нас это в целом, знаете, подтверждение роли нашего региона в развитии этого вида спорта. Я хотел бы выразить глубокую благодарность Гуфману Геннадию, заместителю председателя областного совета Днепропетровской области, потому что без помощи его и тех людей, которые являлись у нас здесь спонсорами, этого турнира бы не было на таком высоком уровне. А уровень турнира действительно организационный, достаточно высокий. Кубкові змагання пройшли в розділах командне ката, командне коміте, особисте ката, особисте коміте. Переможці та призери загальнокомандного та індивідуального заліків стали відомі після підрахунку результатів виступів усіх учасників. Сергій Шапран вручив іменну відзнаку Геннадію Гуфману, а той нагородив призерів змагань. Олександр Тушченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Багато на спортсменів Дніпропетровщина. 75-річний ювілей відзначила Дніпровська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. В одному з найстаріших навчальних закладів міста виховали не один десяток чемпіонів у різних видах спорту. З нагоди святкової дати у школі влаштували змагання зі стрибків на батуті. В'ячеслав Куліш докладніше. Виступ 12-річного Дениса Данегіна зірвав овації глядачів та заслужив високі оцінки суддів. Юний кандидат у майстри спорту України каже, виконав комбінацію майже ідеально. У мене сьогодні длилось виступлення 14 секунд. Я за ці 14 секунд успів зробити комбінацію. Можна і вище, головне відталкуватися і не спішити робити елементи. А так видовищно стрибає Поліна Деркач. Ефектний каскад сальто і піруетів у повітрі також не залишився поза увагою суддівської бригади. Перший елемент – сальто на спину, другий елемент – встати назад, потім сальто назад – половинка, ноги врозь, бланш, сальто согнувшись, групіровка – 3/4 зі спини. У наймолодшій віковій категорії на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся 9-річний Матвій Адаменко. Малюк-чемпіон, зізнається, любить батут за стрибки і сальто. А ще у нього є мрія. У мене є мрія поїхати на чемпіонат світу і взяти перше місце. Головне – набирати висоту, тримати її во время комбінації. Цих спортсменів вже не один рік тренує Тетяна Поплінська. Передусім необхідно кожному з них привити любов до стрибків на батуті, розкриває секрет до успіху наставниця. Звісно, головне – заінтересувати дитину, ну, щоб сила духа, тут треба волевые качества обов'язково, ну, потім вже з часом виносливість, звісно, ну і, так сказать, жажда к победе. На урочистий ювілей до спортивної школи завітали батьки спортсменів, колишні вихованці та почесні гості. Переповняють позитивні емоції. В свій час я і сам тренувався на базі цієї школи, займався батутом. От. І хочеться подякувати тренерському составу, який, незважаючи на такі складні часи, вкладають всю свою душу в дітей, які досягають різних спортивних успіхів. Наразі в навчальному закладі 3 відділення – стрибки на батуті, футбол і художня гімнастика. У спортшколі, запевняють, завжди дотримуються переможних традицій. Мені хотілося подякувати всім тренерам-викладачам, котрі працювали багатьох років, починаючи з далекого 1946-го, всім директорам, керівникам, адміністрації закладу і побажати
і надалі плідно працювати, досягати високих результатів. Чемпіони і призери змагань серед хлопчаків і дівчат на згадку про турнір отримали медалі, грамоти та солодощі. Щасливу мить тріумфу зафіксувало ось це пам'ятне селфі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Бажаємо і вам перемагати за будь-яких обставин. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. Залишайтесь відкритим. Побачимось у наступному випуску новин.